Комунальне підприємство «Умантеплокомуненерго» в умовах карантину працює у штатному режимі та просить споживачів з метою запобігання поширення коронавірусу вчасно здійснювати платежі за спожиту послугу з централізованого теплопостачання через онлайн-сервіс abonentinfo.com, мобільний додаток «Абонент.Інфо», який є в Play Market та App Store, онлайн-банкінг «Приват-24» та «Ощад-24/7». Довідки та роз'яснення з усіх питань оплати за послугу з централізованого опалення та суми нарахувань можна побачити на сайті abonentinfo.com або за телефоном 3-64-15 та за мобільним телефоном 067-547-4205. Просимо потурбуватися про людей літнього віку та допомогти сплатити їм за житлово-комунальні послуги онлайн. Дякуємо всім абонентам за розуміння ситуації і вчасну оплату спожитих послуг. Ваші кошти – це заробітна плата працівників підприємства, податки та збори, оплата за енергоносії і підготовка до нового опалювального сезону. Дякуємо за розуміння і бажаємо здоров'я.